щоб і риси обличчя були хорошні, і в наявності були гроші. У мене є така дівчина. Сулько Махнадзе. О, я вже надивився. Що ти надивився, надивився, надивився? Ти ж на оглядану не прийшов. Я й Микичу слово дав. Що ти Микичу слово дав? Бо він з банку має їхати. Це не він. По-моєму, він їде. Це не він. Це, знаєш, хто? Хто? Це Сулько Махнадзе. Приїхав художник самої Франції.